Смерть від COVID-19 на Івано-Франківщині. Там діагноз коронавірусної хвороби медики встановили вже посмертно. Жінку доставили до медзакладу у тяжкому стані. Лікарям не вдалося її врятувати. Чоловік постраждалий, наразі також на госпіталізації. Його стан оцінюють як середньої тяжкості. Загалом, за інформацією МОЗ, за добу кількість хворих на коронавірус зросла на 43 людини. Станом на ранок в Україні офіційно підтверджено 156 випадків. У зв'язку з цим вкотре звертатися вчасно до лікаря, повідомляти про свого сімейного лікаря про ознаки гострого вірусного захворювання, обов'язково казати, що ви, можливо, були обов'язково повідомляти, що ви протягом 14 днів могли контактувати з людиною, в якої зафіксовано COVID-19, або що ви повернулися з країн, де зафіксовано поширення коронавірусної інфекції, тому що вчасне звернення, вчасне повідомлення, вчасне встановлення підозри, початок лікування, дослідження – все це може врятувати ваше життя.